Будують перший колумбарій на Хмельниччині на Шаровечківському кладовищі, що у Хмельницькому. Зараз тут тривають роботи зі зведення першої черги. Начальник Хмельницької міської ритуальної служби Сергій Бортник розповідає, на якій стадії зараз будівництво об'єкту. В осінній час, коли ще було можливо, ми провели земельно-бетонні роботи, викопали котлован, заляли фундамент, подушку під колумбарій, ну і з настанням уже весняної погоди, так назвемо її, ми продовжили будівництво. Зараз працівники мурують стіни колумбарію. Сергій Бортник розповідає, який вигляд матиме перша секція. Буде з облицювальної цегли чорні шви. Ну і на самих нішах це будуть гранітні такі дощечки. Додає, всього в колумбарії буде 156 ніш, у яких зберігатиметься прах померлих. В майбутньому ми плануємо продовжити ще будівництво, це ми плануємо ще дві секції, але коли вони будуть будуватись, поки що точно не можу сказати, оскільки підприємство будує даний колумбарій за власні кошти. Поки ціни за поховання в колумбарії Сергій Бортник не називає, чекає завершення будівництва. Охочі є, кожного дня телефонують як на підприємство, так люди і там на місці запитують, коли можна буде вже придбати, купити, чи якимось там чином це уточнюють, яким чином це все буде відбуватись. Але на даний час, поки не завершиться будівництво, ми про ціну не можемо розмовляти. Каже, ритуальна служба забезпечить кремацію померлих. В нашому місті крематорія немає, їх всього у нас на Україні є, це Харків, Київ, Одеса та Дніпро. Вся Західна Україна наша возить в місто Київ на кремацію і таким чином відбувається. Неодноразово наші автомобілі возили померлих на кремацію. Раніше цю урну, скажімо, просто-напросто закопували в землю. Додає, ціна кремації в Києві 700 гривень, перевезення 10 гривень за кілометр. Як збільшується кладовище навколо міста, ну якщо буде йти такими темпами далі, то наше місто буде оточене одними кладовищами. До кремації не ставляться негативно у греко-католицькій церкві, про це Суспільному сказав канцлер Кам'янець-Подільської єпархії отець Максим. Якщо вона відбувається не всупереч волі померлого, відбувається не для того, аби здійснити так звані різні сектантські обряди, то вона може відбуватися, тому що вона не зачіпає душі померлого. Речник Хмельницької єпархії Православної церкви України архімандрит Даниїл Тарнавський каже, не проти кремації, проте не заохочує до неї. Враховуючи те, що людина може бути попелом, може бути просто тілом, віддана для землі, церква вона не засуджує такий спосіб поховання людини. Головне, щоб тіло або прах від людини, попіл від людини, він був відданий для землі. Протилежну позицію має релігія ісламу, розповідає імам Хмельницької мусульманської громади Абдуль-Меджід. Заборонено спалювати людей, кремувати. Є обряд захоронення, як звичайно, в землю. Нагадаю, колумбарій розпочали будувати в грудні 2020 року. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.